ефірі звучить знайома мелодія, і караоке на всі боки повертається до свого улюбленого глядача. Вітаємо вас, друзі, у нашій студії. Сподіваюся, уже усі встигли розгледіти свої подарунки, котрі Святий Миколай залишив під вашими подушками. Один подарунок ще точно не розпаковано – це є наша нова програма. І роздивитися усі сюрпризи допоможемо ми – Іванна Савченко та Ярослав Антонійчук. І разом з нами це робитимуть наші сьогоднішні учасники. А ще зірковий гість. Але про все по черзі. Спочатку ще раз нагадаємо, як взяти участь у караоке на всі боки. Слухаємо правила. Аби стати учасником пісенної битви і потрапити до нас у студію, вам потрібно зробити креативний відеозапис запропонованої нами пісні. Потрібну фонограму ви знайдете, зайшовши на сайт ТРК «Перший Західний» у розділ «Проекти». Оберіть караоке на всі боки, там і побачите аудіозапис. Надішліть своє виконання пісні у вигляді відеоролика нам на електронну скриньку. Обов'язково вкажіть контактний номер телефону і чекайте від нас дзвінка. Якщо вам вдалося нас з Ярославом вразити, ми вам перетелефонуємо і запросимо у нашу студію. Вашу майстерність та уміння оцінюватиме не лише журі, а й глядачі. Кожен охочий зможе віддати свій голос за вподобаного учасника на сторінці ТРК «Перший Західний» у соцмережі Facebook. Надсилайте свої відео і далі розпочнеться найцікавіше. Найцікавіше таки, звичайно, кому ж Святий Миколай приніс різку? Ярославе, тобі приніс? А мені за що? Я був дуже чемний цього року. Співав, готувався до кожної програми і підтримував кожного учасника. Значить, ти був такий же щемний, як і наші глядачі. Вони допомагають нам дізнатися, хто ж став переможцем минулої програми. Хочеш дізнатися, хто це? Дуже хочу. Дивимося на екран. За підсумками голосування зіркового гостя, рейтинг учасників шоу такий. Христина Бармінова наспівала на 2 нотки. У 4 бали Павло Табаков оцінив Ілону Кутну. Веселий настрій та драйвова пісня принесли 1 нотку для Івана Шушки. Випередив усіх і одержав 5 балів учасник з Івано-Франківська Денис Родін. А 3-ю позицію у турнірній таблиці посіла Ілона Пронів. Завдяки голосуванню в мережі глядачі розмістили учасників у такому порядку. 3 нотки віддали Христині Барміновій. У народному голосуванні отримує 4 нотки і посідає 2-е місце – Ілона Кутна. Підтримали інтернет-користувачі Івана Шушку, віддавши йому 1 нотку. 2 бали публіка віддала Ілоні Пронів. І з різницею лише у 2 голоси перемагає у глядацькому голосуванні та отримує 5 ноток Денис Родін. У результаті обох голосувань зведена таблиця виглядає так. Христина Бармінова та Ілона Пронів отримують однаково по 5 ноток. На 5-му місці опинився Іван Шушка, у нього в підсумку 2 бали. 2-ю сходинку у турнірній таблиці посідає Ілона Кутна. Одноголосно журі глядачі оцінили Дениса Родіна, і він отримує 10 балів. Вітаємо, Денис Родін! Це була дійсно запекла боротьба. Важила кожна секунда і кожен голос. І ми зараз пригадаємо, як здобувалася ця перемога. Як би мені сказали завтра, оплиш думки про неї ти, оплиш і думати не вмій.
варто. Він може більше не прийти. Сказав би я, ніхто про те не знає. Він сливою чи вітром пролетить. А може білим снігом закрушляє. Вона мене не може не любить. Доторкнись, пригорни, в цім немає вини. Ми давно вже чекали весни. Хай тепло рук твоїх враз розтопить білий сніг, що на землю і на серце їх. А зараз саме час познайомитися з учасниками сьогоднішньої програми. Сьогодні для вас співатимуть Марта Павлишин, Назарій Корнійчук, Ірина Максимович, Адріана Грицина та Тетяна Бек. Отакі учасники у нас. Сподіваюся, вони потішать не лише нас своїми виступами, але і нашу зіркову гостю. А гостя у нас серйозна людина, яка про спів знає все. Вона не лише сама дуже круто співає, але вчить співу інших. Вітайте, співачка, композиторка, поетка, викладачка вокалу Ірина Доля! А щоб наша гостя відразу зрозуміла, які у нас чудові учасники, співаємо разом. Не будемо зупинятися. Продовжуємо так само активно і драйвово. А на зв'язку наша прекрасна група підтримки. Підтримуємо Марту Павлишин. Марта Павлишин. Привіт, друзі. Я Павлишин Марта. Мені 20 років. Я із села Букавина Жидачівського району. Моя подруга Бандура. Я з нею вже 10 років. І ми з нею подорожуємо. Тому де Бандура, там і наші співанки. З самого дитинства я мріяла співати. Але так як місця на вокал не було, я пішла на Бандуру, навіть не знаючи, що це за інструмент. Зараз я навчаюсь на заочному відділі Дрогобицького музичного коледжу. А на даний час у Київському університеті культури і мистецтва на першому курсі. Та доля мене звела все ж із вокалом. Для душі я граю на фортепіано і гітарі. Але не така я вже й лірична, як ви собі могли подумати. Певний час я брала участь у військових таборах.
Це такий екстрім. Постійні змагання, життя у наметах. Тому створіть мені найекстремальніші умови, я і там заспіваю. Адже насправді не боюсь нічого і люблю швидкість, особливо гонки на мотоциклах. Також мрію стрибнути із парашутом. А ще у військових таборах мене вчили опановувати зброю, тож бачачи мішень, я можу влучити у ціль. І сьогодні моя ціль – це перемога на проєкті. Отож я беру свою синю зброю, а це пісня, і впевнено крокую на сцену, аби вцілити у всі 5 ноток. Привіт, Марто! Всім привіт! Як, хвилюєшся сьогодні? Ну, завжди хвилююсь. Коли ти переможеш у нашому проєкті «Караоке на всі боки», куди ти потратиш ті кошти? Ой, напевне, не знаю. Від радості стрибну з парашутом. Гарний грошовий приз, що можна стрибати з парашутом дуже багато разів. Мартусю, ми тобі бажаємо успіху. Дякую. Учасники усі підтримуємо. Тож Марта Павлишин. Я побилююся, напевно, більше за неї. Була дівчина, стала сосуня, ой, лети, наче то була я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла, летіла. Знову чекаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла, летіла. Цим виступом наша зіркова гостя. Вочевидь, це зовсім непросто, направду, бути першою. Крім того, дуже непросто співати таку складну річ, яку ви обрали сьогодні для цього виступу. Така складна пісня, ти її береш на конкурс? Ні, я мушу її співати. Хочу сказати, що загалом ви справились. Ви молодчинка, я вас вітаю. Ваше чи-щи
Надзвичайне. Я просто милувалася вашою вимовою. Направду, це дуже гарно, дуже природньо. Як загалом і ви. Абсолютно цільний образ, і все це відповідає тому, що ми бачили і чули щойно з цієї сцени. Це я сказала, що я почула загалом. Розбирати, як я кажу, на блохи можна також. На мою думку, чого би вам бракувало дуже, це оцих нижніх обертонів. Часом звук на верхніх ноточках у верхньому регістрі приймає трошечки такого плоскуватого об'єму. Хочеться більше об'єму. Це хвилювання. Трошки десь чую там Мікі Мауса, трошки, чуть-чуть. Але можливо тому, що ви націлилися на те, що ви ті фіорітурки всі абсолютно точно, чітко відпрацьовуєте, і вони неймовірно складні. Тільки забули трошечки про куплети. Там хочеться об'єму, обертону. Не суть в тому, як гучно чи який діапазон. Суть в тому, як ви наповните це своїми обертонами, своїми тембром. А тембр у вас чудовий. І вас, ваші верхні ноти говорять нам про те, що там є величезний запас, що вгору, що вниз. Там величезний запас, і вам є що розвернути, направду. Я думаю, що це велика перспектива. Я зрозуміла правильно, ви бандуристка. Це і допомога вам, і в той же час це все заважає. Бандура вас тримає навіть тоді, коли ви стоїте. В якому сенсі? Не в сенсі образу чи в тому, як ви блискуче себе поводите на сцені. Тут все good. А в сенсі того, що вас тягне на академізм, на певну таку академічну манеру. Ну, але це все ці блохи, до яких можна чіплятися. Загалом це виглядало дуже красиво, дуже переконливо, і я вас вітаю. Ви чудесна. Іванко, а чого ти сьогодні мене не питаєш про рубрику «Позитив»? Чесно, забула. А от бачиш, а я пам'ятаю. І сьогодні у цій рубриці маю вам сказати, що у нашому дружньому колі учасники відкривають нам свої таємниці і діляться сокровенним. Це дуже цінно, а ми обов'язково їх підтримуємо і вболіваємо. Бо ми велика і дружня родина. Співає Назарій Корнійчук. Назарій Корнійчук. І знову, друзі, всім привіт. Я Назарій Корнійчук, мені 24, і я з прекрасного села Романів, що на Львівщині. Співати люблю, але ніколи не займався співом професійно. За натурою я керівник. Тому без вагань обійняв посаду директора Народного дому університету, де навчався. Керувати класно, але співати ще краще, подумав я. Створив власний гурт, тепер ми з хлопцями співаємо на весіллях. Доля мені завжди підкидає моменти, де б я міг проявити свій талант. Так, 3 роки тому я став учасником прекрасного проєкту «Караоке на всі боки» та став тоді переможцем 2-го сезону. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Відчував себе як зірка світової естради, як Павло Зібров. Я Павло Зібров. Ви мене знаєте. В потяг сідаєте, рушаєте. Дівчата на вулиці підходять, автографи просять. Повідомленнями засипають. Красота. Але в мене є невеличка проблема. Прийшов час знімати відео для заявки, але я дуже соромлюся співати вдома при своїй мамі. Тому цілий ранок я чекав, поки мама піде на роботу. Це ж треба, не боятися сцен, співати на весіллях, а от при мамі заспівати соромитись. Тому пісня для всіх матусь, а особливо для моєї. Назарію, привіт! Всім привіт! Бачу, що ти такий бадьорий, сміливий і нічого не боїшся. Боюся, чесно кажучи, переживаю. Такі прекрасні, гарні дівчата зібралися, а я єдиний хлопець, мені дуже важко. Як тобі початок? Як твоя, власне, попередня суперниця Марта? Прекрасно, право для неї. Назарку, що ти сьогодні подаруєш нашим глядачам? Чим ти захочеш зачарувати нашу зіркову гостю? Подарую гарну пісню «Чорнобривці». Але в першу чергу для всіх матусь, для моєї. На жаль, матуся Назаран не змогла сьогодні прийти, але, Назаре, ти не переживай, ми за тебе тут всі вболіваємо. Правда? Тримаю кулачки. Чорнобривці.
сіяла мати у моїй світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу маленьких стареньку, бачу руки твої, моя мама. Твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чую, рідненька, як на ті чорнобривці поляну, бачу матаки стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Назаре, це насправді було прекрасно, і ці оплески для тебе. Яку оцінку від строгої педагогині отримає Назарій? Зараз почуємо. Що мене підкупило абсолютно, це те, що ви не намагалися вразитися. Гау, дивіться, яка в мене голосина! Ви були в пісні. Ви були в пісні, і здавалось би, я побачила чорнобривця. Щоб не було нафталіну якогось. Ні. Абсолютно, нафталіном тут і не пахло. Це було дуже щиро, це було емоційно. У вас красивий тембр, ви дали розвиток пісні.
Все було абсолютно переконливо. Найголовніше, що відчувається в тому всьому, є такий вроджений, хороший музичний інтелект. Коли ви відчуваєте, як має йти фраза, коли ви відчуваєте, де трошечки треба підтиснути, де трошечки розкритися. І абсолютно не спів заради співу, а, власне, що ви вкладаєте в пісню, який контекст, емоція, яку ви хочете донести. Це, очевидно, ваш величезний плюс. На тому і тримайтеся. Ну, що тепер по блохах. Те, таких якихось критичних моментів точно немає. Але коли ви співаєте на піано, коли ви стишуєте звук, ви знімаєте звук з опори. І ще одне золоте правило вокаліста. Видих тільки після того, як ви відспівали. Навіть якщо це субтончик, все одно тільки після того. Тільки після того. Воно сходить, але не видихати. Це такий прийом є саптончика. Але ми вміло ним користуємося і тримаємо опору. Все решта, ви на вірному шляху, працюєте над мелізматикою, ваші зв'язочки до того гарно надаються, у вас гнучкий голос, мелізми ще такі трошечки, ці прикраски, вони ще трошечки, може, такі сируваті, але вони точно мають велику перспективу, і ви молодець, я вас вітаю. Дякую. Мене ви зворушили, як маму двох діток також. Ярослава, а давай зараз подивимося, як готуються до півфіналу та й взагалі, як проводять учасники свій час. Гарна ідея. Погортаємо щоденник караоке. Всім привіт! Мене звати Тетяна Івадь, і це моя сторінка у щоденнику «Караоке на всі боки». Я дуже щаслива, що потрапила у півфінал проекту. Під час карантину мені так не вистачало того драйву і шалених емоцій, які я отримала у студії ТРК «Перший Західний». Знаєте, це так круто почувати себе артисткою, отримувати професійні поради та постійно вдосконалюватися. Дякую усім фанатам і прихильникам за підтримку, яка надихає мене рухатися вперед. Тому іду ретельно готуватися до півфіналу і обіцяю виправдати ваші сподівання. До зустрічі! Точно хоче приєднатися до наших півфіналістів і наступна наша учасниця. На сцені шоу «Караоке на всі боки» Ірина Максимович. Ірина Максимович. Всім привіт! Мене звати Ірина, мені 24 роки і працюю я програмістом. Перед цим я закінчила, насправді, медичний університет по спеціальності психіатрія. Але з часом я зрозуміла, що це не зовсім моя стихія. Ви спитаєте, чому ж я тут? Насправді, я є людиною творчою і я люблю творити у всіх планах. Моя бабуся – це взагалі окрема неймовірна історія. Вона була у мене акторкою театру Зеньковецької. На жаль, 3 роки тому її не стало в моєму житті. Творчість мені дещо допомагала трохи від того відволіктися. Я писала картини, що я роблю по цей день. Мені це теж дуже багато радості приносить. Пол-денсом, так як через танець можна теж прожити і передати море емоцій і відчуттів. Музику я дуже люблю душею, і мої друзі знають про це. Моя подруга побачила анонс програми «Караоке на всі боки» і каже мені: «Іра, слухай, дуже цікава програма, давай спробуй себе, подавай заявку». І я подумала, чому б ні. Тож хочу донести до вас сьогодні емоцію піснею на цій сцені. Мрії збуваються. Привіт, Іринко. Привіт. Ми вже всі знаємо, що ти в нас є майбутній медичний працівник, так? Насправді тепер ні. Я тепер стала програмістом. Перевагу більш віддаш співу музиці чи програмному якомусь забезпеченню? Мені здається, що це все можна комбінувати насправді. От я люблю просто творити. Яку будеш виконувати пісню сьогодні? Буду виконувати пісню групи «Хардкіс» «Журавлі». Дуже хвилюється. Це таке оболочка, яку вона прикриває, старається не показуватись. Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний
зелений колір, то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль. Там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Гадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять. Ця пісня, вона така досить прониклива, і хочеться, щоб максимальна емоція вона виразила. І знають вони, де є моя і де твоя. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе. Послухаємо, що скаже Ірина Доля. Я розумію, що на цьому місці всі можуть бути експертами, а на тому місці на сцені все цілком інакше. І всі хвилюються, і ці хвилювання певною мірою, звичайно, десь нам ставлять такі підніжки. Але загалом, ви маєте на мій смак фантастичний тембр голосу. З красивими, об'ємними обертонами. Дуже красивими і дуже цікавими. Тембр голоса для кожного вокаліста – це є найголовніше, тому що це те, що відрізняє вас від мільйонів інших таких же вокалістів, скажімо. Що я бачу, знову до блог, що я бачу таким мінусом вашим серйозним – дихання. Дихання. І це дихання не дає можливості. Ви надзвичайно складну річ вибрали, до речі. Це важка пісня, і вона потребує опори, вона потребує довгих кантиленних фраз. І крім того, не втратити ще в тембрі, не втратити в об'ємах, дати розвиток, дати рух. Щось вийшло, щось ще ні. Те, що чую я, у вашого тембру є великі перспективи. Не форсуйте кадачком звук на форте. Не форсуйте. І просто працюйте. Вам бракує, єдине, чого вам бракує, це досвіду. І моя порада особисто – скористайтеся системою вправ американського педагога Сета Ріга. Це є дуже хороший педагог, і він звільнить, власне, вам оці всі ваші зажимчики і дасть можливість по всьому діапазону рухатися абсолютно вільно. Тому що тембр у вас дуже красивий, і ви дуже красива, так само, як Мартуся наша. Тут у вас, я не знаю, парад зірок, просто реально, моделі всі. Сьогодні у нас всі красиві. Вітаю вас, вітаю, дякую, працюйте вам. І буде успіх. Ярославе, а ти більше любиш отримувати подарунки чи дарувати? Отримувати. Але ж ти, всі виховані люди кажуть, що люблять дарувати. А я кажу правду. Маю для тебе подарунок. Співає Адріана Грицина. Адріана Грицина. Всім привіт, я Адріана Грицина і мені 17 років. Живу я у Львові. І музика для мене стала якоюсь паличкою-виручалочкою ще з дитинства. Адже ще в школі вчителі завжди підвищували мені оцінки за те, коли я співала на конкурсах. І співаю я справді непогано, тож недаремно вони це робили. І це не єдиний мій талант.
Я також була президентом найкращої школи в Україні, також я займаюся моделінгом. І насправді це дуже допомагає мені почувати себе впевненіше на сцені. Вокалом я займаюся в музичній студії «Джерело», і саме там з мене зробили ту, якою я зараз є. Також я навчаюся на юриста. І я знаю, професія не надто співоча, але хто сказав, що я не можу бути співочим юристом? У мене є чіткий план. Я дуже люблю дивитись футбол, і всі хлопці дивуються, коли я приходжу з ними в паб з прапором і кричу на весь голос «Оле!». І насправді це те, що мені подобається, і саме в цій сфері я хочу розвиватись, адже я хочу надавати правову допомогу саме спортсменам. Так, крок за кроком я мрію виконати свою мрію, а саме заспівати гімн України на великому-великому стадіоні перед тисячма вболівальниками, які будуть кричати за свою збірну разом зі мною. Це дуже почесно для кожного артиста. А зараз я роблю крок назустріч своїй мрії і виходжу на сцену караоке на всі боки. Тож, будь ласка, підтримайте мене, адже це дуже хвилююче. Адріаночко, привіт-привіт! Красива така! Ну, чудо, чарівна! Як ти наважилася прийти сьогодні до нас? Що тебе спонукало? Спонукав карантин, насправді, тому що дуже зараз мало концертів, мало де можна потримати мікрофон в руках, а так вже хочеться, вже так скучила за цим. Тож прийшла до вас. Вона трохи хоч переживає. Ой, знаєте, вона коли була маленька, виходила на сцену і завжди піднімала свою спідничку отак догори, крутила її. То надіюсь, тепер від цього не буде. Сьогоднішню пісню, яку ти будеш співати і чому ти саме її обрала? Насправді, це пісня, яка супроводжує мене з 13 років на всіх виступах, на всіх концертах. Це пісня «Твої кроки», мало хто її знає, це пісня Володимира Івасюка. Справді, легенда нашої української пісні, саме тому я її обрала. Це чудово! Кроки мій забрали спокій, ти від мене йдеш в осінню ніч. Я ж у мріях біля тебе збоку, віями торкаюсь пліч. І плине час білим птахом, чисто голубі. Чому це нас роз'єднала тиха далечі? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби? Луну одну залишив для мене ти. Де відлуння в моїм серці б'ється, і воно спішить за ним у слід. Стихнуть кроки, та не стихне серце, жде тебе з далеких літ. І плине час білим птахом, чисто голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби? Луну одну залишив для мене ти. Чисто голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тінь журби? Луну одну залишив для мене ти. Луну одну
жив для мене ти. А тепер саме час почути вердикт експертки. Дивитись на вас одне задоволення, слухати також. По-перше, дякую вам за вибір пісні. Це одна з моїх улюблених пісень «Відлуння твоїх кроків» Івасюка. Ну, одна з моїх таких най-най-най. Я сама її співала і дуже вона мені подобається. Мені імпонує те, що ви взялися за цю річ абсолютно з іншого ракурсу, тому що, власне, оця річ «Відлуння твоїх кроків» найкраще, на мою думку, піддається такій адаптації на сучасний такий стилістичний манер. І, зрештою, це все вам вдалося. Цікавий дуже ракурс, цікаво нам було споглядати на ваші творчі експерименти. І пісні ви, зрештою, не зачепили. Тобто ви експериментували, але золота нитка Володіна, вона залишилася. Залишилася незмінною мелодія, текст. Тут все гаразд. Що би я радила? Також мені подобається дуже обертончики вашого тембру. Тільки слідкуйте, щоб не йшов звук, часом іде вниз. Часами буває. Це також може бути від хвилювання, цілком може бути. Може якийсь дискомфорт, десь щось незручно. І ще конкретно в цій інтерпретації я би порадила більше амортизувати. Твої кроки ми забрали спокій. І плине час білим птахом. Тобто більше в'язати. Ви пропонуєте таку трошки приджазовану манеру. То тримайтеся. От це моя порада. Це питання смаку, вочевидь, але ну, мені здається, що мало би бути більш зв'язно, більш кантелем. І в той же час такі мелізми повинні бути дуже гнучкі в ній. Більше в'яжіть, а так все дуже добре. Подарунок вдався! Дякую тобі, Іванко, і дякую Адріані! Щиро дякуємо усім нашим учасникам і вам, дорогі наші глядачі! Бо тільки разом ми творимо цю чарівну магію, яка називається «Караоке на всі боки». Для вас співає Тетяна Бек. Тетяна Бек. Всім привіт, я Тетяна Бек, мені 18 років, я з Немирова. Я вже брала раніше участь у караоке і була переможницею та фіналісткою. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україна! Музикою займаюся ще з дитинства. Батьки, коли я була маленькою, помітили мені творчий потенціал і віддали мене до музичної школи. Тому з цього часу я беру участь у всіх конкурсах музичних, фестивалях та концертах. Тому можу сказати, що зі сценою я з дитинства на ти. Також пробувала себе у конкурсах краси раніше. Брала участь у конкурсі «Принцеса Яворівщини», виборола там титул першої віце-міс. Навчаюсь я у Львівській політехніці на другому курсі на факультеті «Міжнародні відносини». Мене часто запитують, чому я обрала для себе таку професію, якщо я люблю співати. Можливо, в майбутньому я стану співочим перекладачем, чому ні? Я вважаю, що англійська мова мені завжди пригодиться, навіть якщо я в майбутньому буду на великій сцені. Я дуже рада, що шоу «Караоке на всі боки» змінив формат та шукав таланти, тому що нарешті після карантину я зможу знову вийти на сцену і відчути ці емоції. Я дуже сумувала за цим. Привіт, Тетяно. Привіт. Ти, наскільки я знаю, обрала у нас професію дипломатичну. Скажи, будь ласка, як тобі допомагає музика у твоїй майбутній професії? Не знаю, як мені може допомогти, але те, що я вивчаю, наприклад, англійську мову в себе на факультеті, мені може пригодитись, що я можу співати іноземні пісні. Так я зараз буду співати іноземну пісню. А на мій погляд, Тетяно, музика завжди допомагає, тому що вона надихає. І в будь-яку хвилину, чи людині весело, чи сумно, завжди в творчої людини присутня в душі пісня, щось таке дуже-дуже зворушливе особливе. Яку ти пісню сьогодні будеш співати, Тетяно? Буду співати «Simply the Best» Тіна Тернер. I call you when I need you, my heart on fire. You come to me wild and wild. Oh, you come to me.
compromise and a world of dream. Speaks the language of love like you know what it means. It can be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Baby, I would rather be dead. In the heart, I see the star on every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be no better place. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Cheer is a part. Baby, I would rather be dead. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you ever when I'm alone. Oh, baby, just let go. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone. Anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every bolt you see. Моя молодчинка. Cheer is a part. Baby, I would rather be dead. You're simply the best. Передаємо слово нашій зірковій гості. Ви справилися однозначно, тут навіть жодних сумнівів немає. Хоча річ, без сумніву, дуже претензійна і неймовірно важка, тому що в нас є взірець, оригінал, Тіна блискуча вокалістка, і дотепер, напевно, ніхто її не перевершив в тому жанрі. Що хочу сказати, мені надзвичайно сподобалося те, наскільки ви сміливо беретеся до всіх цих таких драйвових, ракешних фраз. Мені подобається, як ви це «What's here?» оце загрібаєте, це також. Мені дуже сподобалося. Мені подобається ваш тембр. Ви органічні на сцені. Все, що я бачу, абсолютно мене переконує. І ваша блискуча зовнішність, і ваш красивий тембр, і те, як ви рухаєтеся на сцені. Це все прекрасно, і виступ, направду, був блискучий. Ну, шукаємо тепер. Що стосується порад, просила би вас трошки гнучкіше. Також гнучкіше. Деколи так ту-ду-ду-ду-ду-ду. Тому що навіть в таких от речах хочеться де-не-де все-таки якихось нюансів, так? Десь м'якше, десь вийти з таким свистом на вузькій гортані, але все-таки міняти трошечки позицію. Вона така трошечки в одну точку. Так. Було один. Але справилися. Справилися з діапазоном, справилися з тими натягнутими металевими нотами. Вони дуже важкі.
батьки, все гаразд. Просто не відключайтеся завжди від суті. От про що? Та? Ти найкращий, ти для мене найкращий, в твоїх обіймах, там, так? Тобто, от завжди пам'ятайте, про що ви співаєте. Не відключайтеся, не вимикайте себе зовсім з контексту сюжету пісні. Просто банально, з контексту сюжету. Тому що це класно все. Ви виглядаєте фантастично. І співаєте також. Працюйте, і все буде гаразд. Також дуже раджу вам сісти на вправи Сатиріга. Вони вам цієї гнучкості і цієї амортизації також додадуть. Тому що вам є з чим працювати. Я думаю, у вас блискучі перспективи. З чим вас і вітаю. А ми знову і знову нагадуємо, що оцінка експерта – це лише половина оцінки. Підтримати свого улюбленця у народному голосуванні ви зможете відразу після закінчення ефіру. Відразу після програми заходьте у Фейсбук на сторінку Першого Західного. Саме там з'явиться пост про голосування і чітка інструкція. Уважно читайте і обов'язково підтримуйте свого фаворита. Сподіваюся, що наша експертка, зіркова гостя Ірина Доля вже сформувала рейтинг для наших учасників. Зараз ми все дізнаємося, Іванко. А поки ми будемо радитися, ви маєте переконатися, чи вже вподобали сторінку Першого Західного у Фейсбук. Білим птахом чисто голубі, чому це нас роз'єднала тиха далечі? Скажи, чому на твоїх устах є тінь журби? Луну одну залиши для мене ти. Хтось дуже добре, хтось трошечки гірше, хтось просто хвилювався. Дані блискучі, але ще наразі бракує досвіду. Одного виконавця такого. Я особисто виконала би категорично по-іншому. Це дуже важко, це не всі можуть. Поки що в них того розуміння, за винятком, на мою думку, одного виконавця не було. Є перспектива, принаймні у декого з них точно. Дівчинці, яка мені неймовірно сподобалась, тембр якої мені сподобався найбільше. Тому що тембр хороший, найбільше помилок допускала вона. Нехай буде 4. Та ну нехай буде так, то вже пробач. Інтрига триває. Наші учасники хвилюються, вболівальники їх підтримують щосили. А глядачі мають останні секунди, аби перевірити свої вміння прогнозувати і вгадувати. Хоча ні, часу більше немає. Дивимося на екран. За підсумками журі, рейтинг учасників такий. За композицію «Simply the Best» тверду четвірку отримує Тетяна Бек. На 2 нотки наспівала Адріана Грицина. У 3 бали Ірина Доля оцінила драйвову пісню Марти Павлишин. Лірика приносить 1 нотку для Ірини Максимович. А 5 балів отримує Назарій Корнійчук. Ось так сьогодні побачила наш ефір Ірина Доля. Іванко, давай дамо учасникам і експертці поспілкуватися, а самі послухаємо. Одна нотка пішла Іринці, але ваш тембр голосу, ви мені всі сподобалися, але ваш тембр голосу мені сподобався щиро найбільше. Ну, якщо брати чисто прагматично, з прагматичної точки зору, ви найбільше допустили помилок. Ну, погодьтеся. Тому я не можу, розумієте, піти. Хоча мені надзвичайно подобається ваш тембр голосу. Будь ласка, займайтесь, працюйте. У вас великі перспективи. Я вам говорю щиро, от і Іванка зі Славком мені не дадуть обманути вас.
Мартусь, все зрозуміло, так? Де не допрацювали тих дві нотки, все зрозуміло. Цей баланс ви тримали сьогодні абсолютно чітко. Адріанка, у вас велика також перспектива, красивий тембр. Ви просто гвязда вечора, неймовірна, красуня, гарна річ, гарна інтерпретація. Дотягніть, допрацюйте ще так само. Просто я так підозрюю, що ви найменша, наймолодша. І це от тільки тому тих дві нотки, розумієте? От це мало значення. Ви всі приблизно десь от для мене рівні. Просто хтось виступив сьогодні впевненіше, переконливіше для мене. Чим керувалася між вами? І ви потужно, і ви потужно. Мене ви зачепили як слухача. Вас, єдиного з п'яти прекрасних учасників, я слухала як слухач і отримала від того задоволення. Тут я не аналізувала це, мені просто було в кайф вас слухати. Ви також блискуче виступили. Але я щось так думаю, що вам більше вдасться зорганізувати вашу аудиторію, онлайн-аудиторію, активніше, ніж на Зару. Бо хлопці, вони, як правило, такі всі. Нехай просто зрозумійте, що отакий був вибір. Може, він нелогічний, але так, як можна, я це пояснила. Так що я вас всіх вітаю, всім дякую, будь ласка, не ображайтесь. Направді, це дуже-дуже складно. Я це дуже добре розумію, як це складно бути тут. І турботливо піклується про настрій наших учасників. Наш солодкий партнер – торгова марка Степанків. Степанків, зроби життя солодшим. Наш солодкий партнер – торгова марка Степанків. Степанків, зроби життя солодшим. Час минає дуже швидко. Так хочеться насолоджуватися програмою і ефіром довго-довго. Не будемо собі відмовляти у цьому задоволенні. Зустрічайте на сцені народного співочого шоу «Караоке на всі боки» чарівна Ірина Доля! Чи білі дні, ми залишилися дні, білі ночі, білі дні, знов за нами. Дивовижно красень сніг, тихо падає до ніг. Білі ночі, білі дні, стали з нами. Тане, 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 білий сніг зими. Станем, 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 знову ближче ми. Тане, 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 сміху почуття. Стане, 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 білим сном життя. Знов забули часу лік, ще один позаду рік. Знов спливає часу лік, десь далеко. Ще одна зима для нас. Зупиняє світ і час, зупиняє світ і час. Нам так легко. Тане, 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 білий сніг зими. Станем, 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 знову ближче ми. Тане, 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 сніху почуття. Стане, стане, стане білим сном життя. А ми дякуємо вам за цей чудовий день і чекаємо наступної зустрічі в неділю о 13:00. На ТРК «Перший західний». Нехай зимові свята заходять у кожен дім із щедрими подарунками і гарним настроєм. А головне – здоров'я і любові вам! Для кожного з вас до зустрічі! Стане, стане, стане білим сном життя. Тане, тане, тане білий сніг зими. Станем, станем, станем знову ближче ми. Тане, тане, тане сміху почуття. Стане, стане, стане білим сном життя. Тане, тане, тане білий сніг зими. Станем, станем, станем знову
стане білим сном життя. Білим сном. Білим сном. Білим сном життя твоє і моє.